своем так называемом мирном плане украинский депутат Артеменко не предлагал сдать Крым в аренду России на 100 лет. Об этом он заявил на встрече с журналистами в Киеве. Ранее прокуратура Автономной Республики Крым открыла уголовное производство по статье «Госизмена». Основою мирного врегулювання на півострові може бути експертна ідея, наприклад, подвійний суверенітет чи міжнародна адміністрація на перехідний період. Це дозволить відновити у Криму суверенітет України, а не втратити його остаточно. Півострів не може бути переданий в оренду. Маємо пам'ятати про долю корінного населення Криму, кримських татар. Їхні права у зв'язку з анексією порушено найбільше. Необхідно долучати лідерів кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва і Рефата Чубарова до розробки дорожньої карти щодо Криму. Вони мають бути серед переговорників з української сторони у вирішенні кримського питання. Предложения, которые касаются Крыма или будут касаться Крыма, они не могут рассматриваться в контексте какого-то торга. Россия оккупировала Крым. И для того, чтобы рассматривать целесообразность любых предложений по дальнейшему развитию Крыма, необходимо просто вернуться к статусу кво. Россия должна освободить Крым.